Ми підтримуємо всі рішення, які дадуть можливість українцям отримувати дешевші енергоносії. Нам альтернатива газу, що повинно бути: електроенергія, торф, власне вугілля, збільшення видобутку власного газу. У нас, ми самодостатня країна, в нас все є. Розуму тільки треба, і хорошого президента, господаря Україні треба. А коли 3 мільярди доларів платять за російське вугілля, а українські шахтарі голодують, бо не отримують зарплат, 2 мільярди тонн розвіданих запасів торфу в Україні, а торфовидобувної галузі немає, знищена, тому що сиділи на імпортній трубі, заробляли мільярди, корупцію, і внаслідок цього попали сьогодні в цю газову залежність, за яку платить сьогодні кожна українська сім'я з власної кишені. За ці космічні ціни за газ. Як вирішити проблему збільшення видобутку власного газу, купувати українське вугілля, а не російське, видобуток власного торфу і альтернативні джерела енергії? Це те, що дасть можливість вдвічі знизити вартість тарифів, щоб не грабували людей на імпортному газі. Бо ті, хто сидять на імпортному газі, мільярди в офшорах ховають, платять за це українці. Чого бабуся, дідусь у селі, чи робітник, чи селянин, чи бюджетник повинен платити за чиїсь офшори, коли люди повинні свою сім'ю годувати? Тому наша пропозиція – це розвиток власної енергетики, підтримка своїх шахтарів, своїх енергетиків, своїх металургів, своїх торфовидобників, і їм платить. Якщо нам хтось скаже, от шахтарі українські жирують, їм багато платять. Слухайте, якщо ви 3 мільярди доларів платите російським шахтарям, а чого ви ці 3 мільярди доларів не заплатите українським шахтарям? На Волині, в Червонограді, на Донеччині, на Дніпропетровщині, на Луганщині. Чому ми маємо фінансувати за рахунок коштів українців роботу шахтарів російських, американських чи юарських? Своїх шахтарів годувати треба. Це зарплати, це податки, це робочі місця і це енергетична незалежність країни і зниження вартості тарифів. В профільному міністерстві кажуть, що шахтарі, більшість із 80% практично шахтарів на державних шахтах навіть не можуть заробити на електроенергію або покрити її, тобто не дотаційні. А шахтарі самі кажуть, що під загрозою затоплення шахти, тому що треба передплату за електроенергію робити. Що з цим має зараз здійснити парламент, якщо можливо вирішити? Влада повинна інвестувати в видобуток, розвиток вітчизняної вуглевидобувної галузі. Якби влада не заплатила 3 мільярди доларів за російське вугілля минулого року, ось вам гроші на те, щоб заплатити за електроенергію нашим шахтарям, щоб не затоплювало лави і щоб вони більше видобували вугілля. Тому, коли вони розказують, що в них немає грошей, хай припинять купувати імпортне вугілля і купують українське вугілля по тій ціні, яка дасть можливість шахтарям платити зарплату. Тому що сьогодні навіть 4 мільярди гривень з бюджету виділено дотацій шахтарям, допомоги дають всякі, а все одно люди по півроку не отримують зарплати, тому що немає інвестицій, немає розвитку, і тому що підтримують не вітчизняну вуглевидобувну галузь, а імпортним шахтарям платять і створюють робочі місця. Це неправильна політика, яка приведе до того, що ми будемо залежні не тільки від газу імпортного, а й від вугілля. Уже сьогодні 40% вугілля ми веземо із-за кордону. При тому, що маємо запасів вугілля на 500 років. Тому ми пропонуємо змінити цю політику і всі ці мільярди доларів інвестувати в розвиток вітчизняної вуглевидобувної, торф'яної галузі і альтернативної енергетики, щоб бути реально незалежними.